Привіт, це «Ідеї для оселі» і я, Андрій Алюхін. Сьогодні влаштуємо справжнє свято чистоти м'яким меблям. Поділюся із вами певними секретами. Якщо на ваших меблях є змінні чохли, раз на місяць їх треба прати у машинці. Увага, лише у делікатному режимі. Якщо таких немає, діємо за стандартною схемою. Спершу видаляємо пил. Широка насадка для спинки, для сидінь, а от вузька для найбільш проблемних місць для швів і стиків. Занадто часто пилососити м'які меблі я не раджу. І з часом оббивка може розтягнутися, тож раз на місяць цілком вистачить. Ось тепер домашня хімчистка. Зі складними плямами краще боротися спеціальними засобами. Яких краще обрати, знає генеральний партнер рубрики «Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Сучасні господині дуже ретельно обирають побутову хімію і найбільше симпатії віддають чистячим порошкам і шампуням. Зараз питаємо, чому. Порошок не залишає розводів, поверхня залишається сухою. Мені це подобається. Я раджу глядачам використовувати шампуні для того, щоб вивести плями. Тому що вони не містять спирту та відбілювачі, та не шкодять тканині. Найкращі засоби на водній основі. Тож перш ніж купувати, обов'язково ознайомтеся зі складом. Утім, якщо плями незначні або просто поверхню в'ївся пил, не обов'язково купувати побутову хімію. Є один чудовий засіб. Розчиніть столову ложку оцту у літрі води, перемішайте, а потім просто змочіть ганчірку у цьому розчині і нанесіть на пляму. Серветка має бути напівсухою, надмірна волога тут зайва. Чистити краще коловими рухами від країв до центру, після чого слід протерти все чистою напівсухою серветкою. Ну ось поверхня чиста, проте волога, тому посушимо її за допомогою фена. Ну або просто залишимо на декілька годин, вона й сама висохне. Ну ось наші меблі чисті та доглянуті. Генеральний партнер рубрики «Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все, бувайте!